Вітаю! Колумб відкрив Америку, бо був бандерівцем, а ще працював на Сороса та розводив бджіл. Ви дивитесь обережно, фейк! Друзі, маю питання. Хто з вас не чув про червоні лінії Кремля? Росія буквально опоясана по периметру тисячами червоних ліній. А в бюджеті Росії, мені здається, закладено мільярди на закупівлю червоних маркерів, аби малювати нові і нові лінії. Той, хто перетне ці лінії, побачить кузькіну мать. І це мінімум, а максимум всій планеті кирдик. Тож сьогодні ми з вами будемо переходити червоні лінії знову і знову, поки не доведемо, що червоні лінії Кремля – це звичайний фейк. Да, ми постійно висказуємо наші озабоченості по цьому поводу. Більше того, говоримо о красних лініях. Це красні лінії по-настоящему, вони це знають. Взагалі сам вираз «червоні лінії» постійно присутній в риториці російської пропаганди та найвищих воєнних злочинців. І означає він якісь неприйнятні для Кремля кроки інших держав, на які Росія планує жорстко реагувати. Якою буде ця реакція, не уточнюється. У нас є наші червоні лінії, і ми не можемо призупинити їх. І ми очікуємо, що всі зрозуміють, де знаходяться наші червоні лінії. Мета подібних залякувань єдина – це приховати реальне безсилля Росії. Тобто погроза замість дії. В природі багато тваринок використовує, до речі, цю тактику – підняти хвіст або надутися, щоб здаватись більше. Якщо порівнювати країни з тваринним світом, то Росія, я б сказав, скунс, постійно смердить, але якщо в неї кинути ось так от каменюку, відразу тікає. До речі, червоні лінії вигадала не Росія. Це частина дипломатичної мови 20-го століття. Принцип її дуже простий. Краще залякати, ніж потім воювати. Ніхто не знає достеменно, є, наприклад, в Ізраїлю ядерна зброя чи ні. Але і ніхто не хоче це перевіряти, щоб потім 40 років не блукати по випаленій пустелі. У нас немає ядерного оружия, але якщо существування государства кажеться під вопросом, то ми його применимо без малейших колебань. Червоні лінії – досить дієвий засіб, але одноразовий. Невиконання озвучених погроз призводить до того, що цього погрожувача більше не сприймають серйозно. Як в казочці про хлопчика та вовків. Він піднявся на вершину найвищого дерева і почав кричати в сторону села. Вовк! Вовк! І зараз Росія саме той хлопчик, який приречений на те, щоб його з'їли вовки. Наприклад, вовки да Вінчі. Тож давайте разом з вами розмотаємо цей клубок червоних ліній Кремля. Скільки їх було і чим Москва погрожувала за їх перетин? Это они агрессоры. Они начали эту войну, а мы пытаемся ее прекратить. Ну разве это не ответ на преодоление каких-то красных линий? Друзі, нас вами цікавлять червоні лінії, починаючи із 24 лютого 2022 року. І ось перша з них. Будь-яка країна, яка виступить на стороні України та почне надавати допомогу, буде знищена. Для тих, у кого може виникнути соблазн зі сторони вмішатися в відбувající события. Хто би не пытался помешать нам, а тим более создать угрозы для нашей страны, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлительным и приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались. З перших днів війни усі наші сусіди, ну крім, звісно, Білу Мусолінії, стали на бік України. Через кілька місяців була створена антипутінська коаліція з більше ніж 40 держав. Окупантів вибили з півночі України та Харківської області. Як Путін відреагував на перетин цієї червоної лінії? Правильно, зробив жест доброї волі та просто відійшов на більш вигідні, за його логікою, позиції. В связи с созданием угрозы окружения, союзные войска были отведены из населенного пункта Красный Лиман на более выгодные рубежи. Наступну червону лінію провели в жовтні 22-го року. Росія тоді пригрозила визнати США стороною конфлікту, якщо американці будуть постачати нам важке озброєння. Знищити хаймарси вони самі не змогли, ну хіба що в голові в Шойгу.
Тому росіяни вирішили просто залякуванням припинити поставки цієї шайтан-машини. В результаті США збільшили кількість хаймерсів вдвічі, а кожен новий «Рамштайн» збільшував кількість і, головне, якість усього важкого озброєння. Ми перевернемо небо і землю, щоб допомогти Україні. Так, а тепер, будь ласка, нагадайте мені, Росія оголосила війну США? Ні. Звісно, ні. Хоча за це Росія повинна була сама себе заарештувати. Бо в Росії за лозунг «Ні війні» відразу кидають за грати. Після цього в світі поступово почав розсипатися оцей образ великого, лютого і всесильного ведмедя з ядерною дубинкою. Вже й Франція, і занадто обережна Німеччина почали передавати танки. Пересіклали Україна і її куратори на Западі, так називаємої «красної лінії». Кремль збагнув, що залякуванням припинити знищення окупантів на українській території не вийде. Тоді Путін зробив хід горбатим конем. Я зараз не про Лаврова. Він оголосив про приєднання окупованих Херсонською, Запорізькою, Луганською та Донецькою областей до Росії. І заявив, що удари по ним будуть дорівнюватися ударам по Російській Федерації. Тобто Росія має право на ядерну відповідь. І при угрозі територіальної цілісності нашої країни ми, безусловно, використовуємо всі імеючіся в нашому розпорядженні средства. Це не блеф. І що після цього? ЗСУ звільнило Херсон. І Кремль швидко чомусь забув, що Херсон за Конституцією є територією Росії. Хто із руководителів Росії хоч раз називав, що іменно є красною лінією? Ці скунси просто вмить перевзулися і заявили, що мали на увазі старі території Російської Федерації. От якщо їх зачепити, тоді точно вже апокаліпсис. Задача государства – рішительне уничтожение всіх органів управління нацистів. Не треба розказувати про красні лінії. Наші сказали, а ви впевнені? І війна перейшла в Білогородську область. Тож весь світ дізнався про легендарне Шмякіно-Шемякіно. Шемякіно йдуть інтенсивні обстріли. Після цього, здається, які ще червоні лінії потрібні, аби Росія нарешті почала всіх карати. В чому проблема? Ах, нельзя применять ядерное оружие, зачем его разрабатывали? Ну что вы, для сдерживания? Ну что, сдержали? Але страшна помста та перетворення Заходу в труху так і залишилась лише в кабінетах Останкіно. Ну, Білгород – це ж прифронтове місто. Ну, таке буває. СВО йде по плану. А якщо укропи влуплять по Москві, ось тоді… Вовка, ну зроби щось! А пам'ятаєте, друзі, як в Кремлі відреагували на удар по Кремлю? А Путіна не було на роботі. Тож у нас все добре. В результате этого террористического акта президент не пострадал. График его работы изменений не претерпел. Продолжается в обычном режиме. І після цього Росія щоденно палає від Краснодарського краю до Псковської області. Навіть на Рубльовці червона лінія виявилася жовто-блакитною. Оказується, безпілотник збили. Вообще, господи, какой ужас, как это было страшно вообще. І остання червона лінія Москви – це надання Україні далекобійної зброї та літаків. Ненавижу слово «красная лінія». Самоліти F-16, які спочатку вважалися «красною лінією», але тепер вже лінія пройдена. Питання з літаками проходило важко, проте воно вже вирішене. Storm Shadow і Scalp працюють відмінно, а атакам Sitaurus – на підльоті. Берлін готов об'явити поставки крилатих ракет «Таурус» з дальністю польоту більше 500 кілометрів. Це весь Крим, Ростов, Краснодарський край. Тобто не просто красна лінія, це наша бурая лінія. Червоні лінії Москви ставали дедалі більш коричневими. Ніхто більше їх не сприймає з острахом, як і погрози Кремля. Всі зрозуміли, що ця гадина вже показала все, на що спроможна. Росія і так воює всіма можливими засобами, крім ядерної зброї. Можливостей для ескалації в Рейха просто немає. Вовки зрозуміли, що цей хлопчик – просто балабол. Зрозуміли це і в самій Росії. Вони в це не вірять.
кое-кто верит. Нет, они... Сейчас. Американцы взорвали наш газопровод, мы никак не ответили. Они нам реально не верят. Они считают, что нічого страшного не буде, що можна продовжувати. Тому російська пропаганда просто вимушена була зробити те, що робить завжди – змінити для росіян їхню реальність. Наші перестали, кстати, говорити о красних лініях, да, так затихли. Да у нас перволіц ніколи і не говорили. Хто із руководителей Росії хоч раз називав, що іменно є красною лінією? Ось так просто. Ніяких ліній, виявляється, просто не було. І росіяни видихнули з полегшенням. Ну фух. А то ми думали, що ми просто лохи. Це особливо смішно, до речі, на фоні того, що деякі погрози Кремля буквально стали мемами. В випадку, якщо щось подобне відбудеться, для них всіх там одномоментно наступить судний день. Очень швидкий і тяжкий. Тож цьому фейку я поставлю, знаєте, 15 з 10 гойд, бо приблизно на 15-метровій глибині під землею Путін провів свою останню червону лінію. Якраз над своїм бункером. Якщо і цю лінію українці перетнуть, тоді фото Путіна перетне чорна стрічка. Ну, всі повинні знати, що ми там, по большому счету, всерйоз поки ще нічого не починали.